«Стань Миколаєм для захисників». Під таким гаслом відбувся цьогорічний забіг святих Миколаїв. 50 учасників зібралися на набережній Тернопільського ставу. До забігу готується тернополянин Іван Чудакевич із сім'єю. Ми вже з дітьми вже в четвертий раз цього року підтримку почали з Озеряни, потім був забіг 5 кілометрів активні парки, потім був Тернопільський півмарафон, бігли, а тут підтримали забіг до Дня Святого Миколая, щоб пробігтися, оздоровитися, а також підтримати наших захисників. Дистанція, яку пробіжать учасники, 5 кілометрів. Діти бігтимуть 800 метрів. Наймолодшим учасникам 5 років, найстаршим – понад 70. Долучитись до цьогорічного забігу можна було, задонативши 50, 100 або 150 гривень на подарунки для захисників, розповіла директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин. У нас є набори подарунків, які ми пропонуємо придбати і подарувати нашим учасникам. Вони одразу після заходу будуть спрямовані до наших, поїдуть до наших захисників. Усього, за словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, підготували орієнтовно 100 подарункових наборів для захисників на суму 13 тисяч гривень. Зібрати їх допомогли місцеві підприємці та волонтери. Серед них благодійний фонд «Промінь сонця», розповіла його керівниця Олена Мудра. Душі – це місцевий виробник, шкарпетки – місцевий виробник, грілки – місцевий виробник, нагрівач їжі, який може три рази нагріти їжу. Тобто все воно буде корисне. Ми намагалися зібрати все, що можна їх зігріти, і нагодувати, і зробити їм трошки більше святковий настрій. Першим дистанцію пробіг спортсмен-аматор Андрій Ворог. 5 кілометрів він подолав за 16 хвилин. Для мене це не перший забіг. Долучаюся, звісно, як я казав, щоб підтримати наших хлопців, яких їм зараз не просто, враховуючи, яка погода. Ну, завдяки їм ми маємо можливість святкувати це свято. Насамперед їм хочу подякувати. І найшвидше перемоги, щоб вони пошвидше верталися додому, живі, здорові, до своєї сім'ї. Учасники мали підготувати костюм на новорічну тематику або святкові аксесуари. Родина тернополянина Ярослава Паньковського одягнулася в костюми персонажів із мультфільмів. Другий рік вже приймаємо участь. Дитині цікаво, залучаємо до спорту. Організатори зібрали понад 7 тисяч гривень. Вони підуть на потреби бійців, розповіла Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.